Всім-всім добрий день. Сьогодні в мене покупки з магазину Варус. Дуже багато знижок було в цей день. Сьогодні у нас 3 квітня. І ми купили, не планували, але купили ось такого карпа. Кілограм коштує 99,90. В нього була знижка. Так він коштує 140 гривень кіло, а ми купили кіло 132, оце на 113 гривень. Ось такий короб, вже потрошений, вже глазки подивились свіжі, світлі, і тут жабри нормальні, ну, тобто все, нормальна рибешка. Також купили ось такі сосиски дитячі вищого гатунку, 300 грамів. І коштує такі сосиски у нас 75,50 за 300 грамів. Так, це все, на ці всі товари були знижки. Банани сьогодні ми там купили 39,90 за кіло. 5 штук було, ми вже 2 з'їли. 25,30 ми за 5 штук заплатили. Також не утримались, дуже багато було знижок на європейські сири. Вони ізначально дуже дорогі, дуже дорогі. І ми купили, тому що були дуже-дуже гарні знижки. Ось якийсь сир з подвійною пліснявою, 65%. Так, це він коштував щось 700 гривень за кіло, а може й більше, не пам'ятаю. Ну, ми його купили як 400 гривень за кіло, і за цей шматочок ми заплатили 79 гривень 18 копійок. Так, далі ось такий сир. Цей взагалі, дуже дорогий. Щось він коштував 1290 за кіло. Ну, зараз оце він вже зі знижками коштує 500. От. І ми цей кусочок купили за 67,99. І так, як я люблю сир брі, ще взяли. Я не куштувала оцей мобер. Мобер, мабуть. Так, він теж по знижці 329,90, а він щось коштував щось в районі 600 гривень за кіло. І цей шматочок заважив на 48 гривень 83 копійки. Ми вже зробили дегустацію цих сиров, вже не утримались, бо дуже хотілося їх покуштувати. Всі смачні, але не так, що прям заоблачно, щоб оце по 1200 їх купувати. Ні, воно того не варто. Да, смачні, да, добрі, визрівші всі, тобто високої якості, нічого не можу сказати. Але не то, що первоначальна ціна була. Оце така ще нормальна, 329, там 400 гривень. Чи тут 500 гривень, 400, да. Ну, це по таким цінам ще можна купувати, там кусочок, це ж не так, що на кожен там зробити собі бутерброда. А так, взагалі, звісно, дуже-дуже дорого. І отакий хліб фінський з журавлиною, житньопшеничний, і такий хліб коштує у нас 21 гривня, 21,60. Ще купили воду моршинську, сьогодні вона теж була по знижці, 19,20. І ще купили цукерки. Ось такі цукерки, бо я вже поклала їх. Ось такі цукерки ще купили. Так, теж на них була знижка, це Дніпро їх робить. Фірма Варто. Так, і вони зараз коштують 159, мабуть, за кіло. І ми їх купили. Там щось дуже небагато. Ось цукерки.
Ми їх купили на 24 гривні. І все разом вийшло на 479 гривень 56 копійок. Ну так, так це вже всі, все у нас по знижці, по акції. І риба, і банан, і цукерки, і сири. Ну тільки хліб, тільки хлібні акційні. А це все акційне. Ну, а, і сосиски теж були акційні. І вода була акційна. Так що все купили по акції. Все купили зі знижками, але ціна на касі була немала. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарних, вигідних покупок, корисних, щоб вам все смакувало. А саме головне, щоб у вас було мирне небо над головою. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас все буде гаразд. Бережіть себе. До побачення. Всього вам найкращого. Пока-пока.